Це був напад на правоохоронців. Таке заявили в поліції про інцидент з Парасюком на Донбасі. Вчора депутат з групою підтримки з боєм пробивався до активістів торговельної блокади. На блокпості спершу в Слов'янську, потім під Краматорськом. Вони відмовились показувати документи, і тут почалося. Силовикам довелося відкрити попереджувальний вогонь. Та не чіпайте працівника! Що ви робите? Тихо. Що ви робите? Проїжджай. Ось так народний депутат Володимир Парасюк і активісти намагаються проїхати через блокпост біля Слов'янська. Їдуть, мовляв, до Бахмута підтримати однодумців, що на редуті торговельної блокади. Проверяємо на наличие оружия. Нет ли? Проверить. Отошел от меня. Заберите его. Действительно. Емоції зашкалюють. Замість слів лунає лязгіт автоматних затворів. До вогнепалу, на щастя, не дійшло, проте дали волю кулакам. Кортежеві Парасюка вдається пробитися через блокпост біля Слов'янська. Та вже за кілька кілометрів поблизу Краматорська їх знову спиняють правоохоронці. Перевірка документів, пожалуйста, вийти з автомобіля. На основі чого? Пожалуйста, показати всім документи. Пересварка завершується стріляниною. Хтось із людей у камуфляжі дає у повітря попереджувальну чергу. Внаслідок нічних заворушень постраждало семеро поліцейських. Медики констатували у них забиття та отруєння сльозогінним газом, який, за словами поліції, серед сутичок проти них використали активісти. Колега по роботі просто в місті в лікарню їздили, обращались, у нього ушиб губи. У мене звернувся в лікарню по поводу хімічного ожога на глаз. Оказав допомогу сотруднику нашому. В момент оказання допомоги хтось із неізвісних металлическим предметом, не знаю чим, задели, ударили мене по лицу. Про постраждалих зі свого боку заявляє і Парасюк. Каже, поліцейські побили його сестру та затримали сімох його побратимів. Правоохоронці ж інформацію про арешт будь-кого спростовують, а вчорашній конфлікт називають провокацією. Якби все було по-нормальному, ну, як сказати, вони вели себе нормально, ми б усіх перевірили документи. Провели досмотр автомобиля и все бы поехали. Они не были настроены, им надо было показать свою агрессию. Вы все донецкие, вы все сепаратисты. Дивіться, вас вся Україна буде знати. Я вас познаходжу по одному. По одному я вас повиловлюю. Я вам та погрожую. На якій підставі ви затримали? Покажи своє лице, я тебе знайду. Покажи лице, я тебе зустріну. Ми з тобою поговоримо по-інакшому. От тоді поговоримо. За фактом вчорашніх сутичок порушене карне провадження за статтею «Погрози та насильство щодо працівника правоохоронних органів». Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.